Вітаю всіх, хто дивиться Калузьке міське телебачення. В ефірі телевізійні новини Калуша. В студії Олександр Смаль. Першого грудня в Калуші на розі вулиць Грушевського та Гірника відбулося відкриття оновленого пам'ятного знака нашому краянину, героєві України Олексі Гірнику. В урочистостях взяли участь народні депутати України, представники обласної, міської і районної влад, громадськість та гості Калуша. Олекса Гірник жив у Калуші на Загір'ї. Тут він, глибоко переживаючи і переймаючись долею України, таємно від усіх протягом 4 років писав від руки листівки проти русифікації, які супроводжував цитатами Тараса Шевченка. З цими листівками 19 січня 1978 року він вирушив з Калуша до Канева. Через 2 дні на знак протесту проти московсько-більшовицької окупації України Олекса Гірник спалив себе на Тарасовій горі. У 2007 році указом президента України йому було присвоєно звання Герой України. Так навіть аж моторошно часом стає десь всередині душі, коли ти собі уявляєш ті події 35-річної давнини. Коли український патріот з Калуша приїхав в святе місце для кожного українця на Чернечу гору, розкидав листівки і підніс сірник до свого тіла і підпалив себе. Заради чого? Та заради того, щоб ми з вами сьогодні, товариство, могли жити в українській державі. Заради того, щоб ми могли говорити українською нашою рідною мовою. Заради того, щоб ми мали перспективу і майбутнє для наших українських дітей на своїй Богом даній землі. Ми сучасники. Повинні все зробити, щоб увіковічнити пам'ять українського героя Олекси Гірника. Про нього повинні говорити в школах, і не тільки тут в Калуші чи в Галичині, а й по всій Україні. І нашим дітям, нашому майбутньому мають показувати цю людину, жертовну людину, патріотичну людину, як приклад до наслідування. Про нього повинні говорити на сторінках української історії і світової історії. Схиляючи низько голову перед вчинком, подвигом Олекси Гірника, хотілося б, щоб ми були причетні, щоб ми були подібні на тих героїв, які боролися, і нашими ділами прославляли українську державу так, як це хотів робити Олекса Гірник. 1 грудня під час відкриття оновленого пам'ятного знака Олексі Гірнику калузькі священники, отець-декан Михаїл Бігун і отець-декан Григорій Мороз, відправили панахиду. В урочистому віччі взяли участь народні депутати України Олег Тягнибок і Олександр Сич, голова обласної ради Василь Скрипничук, начальник управління культури, національностей та релігій обласної державної адміністрації Володимир Федорак, голова Калузької районної ради Василь Дзунза, секретар Калузької міської ради Олександр Челядин, станичний Калузької станиці братства вояків ООН УПА Степан Петраш, син Героя України Євген Гірник. Останній, зокрема, зазначив, що двічі Верховна Рада України відхиляла пропозицію відзначити цьогоріч 100-річчя від дня народження Олекси Гірника на державному рівні. Тож урочистості відбуваються лише на регіональному рівні. Івано-Франківська обласна рада, Івано-Франківська обласна адміністрація, серед іншого, оголосили цей рік роком Олекси Гірника, за що приношу велику вдячність тодішньому голові обласної ради Олександру Сичу, голові обласної адміністрації Михайлу Вишиванюку. Надіюся, що новообраний голова обласної ради, присутній тут Василь Скрипничук, продовжить ці традиції. Хочу висловити вдячність Калузькій громаді в особі координаційної ради партії і громадських організацій Калущини, яка підтримала ініціативу фундації імені Олексі Гірника, зробила звернення до Івано-Франківської обласної ради, Івано-Франківської обласної адміністрації. І там калушани знайшли розуміння. І попри всі кризові явища вдалося вирішити фінансові питання. І сьогодні маємо можливість освячувати, відкривати новий фактично пам'ятний знак і новий майдан тут, в
перед Олексою Гірником. Євген Гірник висловив слова вдячності авторам пам'ятного знака – скульптору Ігорю Семаку, головному архітектору Калуша Петру Пустрельоному, виконавцям робіт – підприємству «Будучність» і підприємству «Галини Підкамінної». На встановлення оновленої меморіальної композиції і впорядкування навколишньої території 100 тисяч гривень виділила Івано-Франківська обласна рада. 1 грудня минула 21-ша річниця всеукраїнського референдуму, на якому остаточно вирішилося питання незалежності України. 90% громадян молодої держави, які пройшли на голосування, своїм волевиявленням узаконили акт проголошення незалежності України. Цій знаменній історичній даті були присвячені урочистості в Палаці культури «Юність». На підтвердження акту проголошення незалежності Верховна Рада України вирішила провести 1 грудня 1991 року республіканський референдум. Він був потрібен, щоб нейтралізувати політичні спекуляції противників української незалежності, особливо у східних і південних областях республіки, які заявляли, що народ ніби не підтримує акт про незалежність. Більше 90% з 32 мільйонів громадян України, що взяли участь у всеукраїнському референдумі, висловились за незалежність своєї держави, і навіть у Криму таких було більше половини. Саме у цю мить реально виникла незалежна Україна. 24 серпня – день народження України, наш Великдень. То чому ми не єднаємося, хоча на тих заходах? Чому? Тому я сьогодні рада тим, що ми маємо свято. Я рада тим, що ми маємо незалежну Україну. І які б реалії економічного буття не ставили нам перешкоди, ніколи ми, українці, ми, калушани, не станемо на коліна. Бо незалежність – це те, що нам історія не дає ні одного відсотка це забути або це притоптати. Будьмо сильними. День, що змінив історію, тематичну виставку з такою назвою підготувала бібліотека «Філія для дорослих номер 1 під керівництвом Світлани Дмитришин. Концертна програма традиційно розпочалася гімном України. Звучали пісні про рідний край та мову на слова Дмитра Павличка. Виступив з розповіддю про події, які передували референдуму, представник Координаційної ради політичних партій і громадських організацій демократичного спрямування Петро Цюпа. В той період він був на сході України. Також калузькі колективи, серед них народні ансамблі «Пролісок і Прикарпаття» їздили з концертами по східних областях. У тих далеких краях по два, по три тижні кожного дня ми давали по три, по чотири концерти. Наша пісня, наш танець, наше слово, наша музика вселяли віру багатьох українців, віру у завтрашній день, який настав. Виступали танцювальний гурт «Мережево» коледжу культури і мистецтв, «Биківчанка», «Передзвін», Наталія Чолі і Наталія Левінська, хоровий колектив «Родина» житлового масиву «Хотінь». Сцена була красиво оформлена у національному дусі. Під час пісні Тараса Петриненка «Україно» на сцену урочисто винесли державний прапор. Звучала молитва за Україну. Хвилиною мовчання вшанували борців за незалежність, які не дожили до наших днів. Завершилася програма народним гопаком та покладанням квітів до Каменя Незалежності. Інформація про цей захід заздалегідь прозвучала у засобах масової інформації. Але, на жаль, зал був наполовину порожнім. Управління культури завжди намагається подібні заходи проводити у вихідні, щоб прийти мали змогу якомога більше людей. Але, намагаючись зберегти рідну мову, пісню і культуру, організатори свят стикаються часто зі згасанням інтересу у калушан. Першого грудня відзначався Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Цього дня акцентується увага на тому, яку серйозну загрозу для життя людей у всьому світі становить ця глобальна проблема. СНІДу ні, захисти себе сам. Акція під такою назвою, організована міським учнівським парламентом, відбулася на базі Центру художньої творчості учнівської молоді. Учасники акції виклали на сцені символічну червону стрічку і запалили свічки в пам'ять про тих, хто помер від страшної хвороби. Ведучі розповіли про актуальність даної проблеми. З кожним роком все більше і більше людей стає відвіковими, в тому числі і дітей. Сотні тисяч нікому невідомих, а завтра це може бути будь-хто з нас. Світ забирає життя незалежно від раси, віри, національності, статі, багатства. Світ і далі забирає життя молодих, талановитих.
Діти. Помирають маленькі діти. Чому вони повинні піти життя раніше, ніж їм належало? А що ви знаєте про СНІД? Як він поширюється? Ви повинні знати, що немає загрози спілкування з ВІЛ-інфікованим. Якщо вже так сталося, що хтось з ваших друзів чи знайомих ВІЛ-інфікований, це зовсім не заважає нам і надалі спілкуватися та дружити. Адже ми можемо спокійно вчитися, розважатися, сидіти за однією партою чи плавати в одному басейні. Ми можемо вільно спілкуватися, працювати і відпочивати, адже ВІЛ не передається ні через потискання рук, ні через обійми та поцілунки, ні через їжу та напої, ні під час купання в річці та басейні. В рамках акції проводилося опитування учасників, а це учні калузьких шкіл, на тему профілактичної роботи щодо загрози ВІЛ-СНІДу. Чи вважаєте ви, що проблема є актуальною для мешканців Калуша? Як ви думаєте, чи на належному рівні у місті проводиться профілактична робота щодо захворювання на ВІЛ-СНІД? Які шляхи зараження ВІЛ-інфекцією вам відомі? В опитуванні взяли участь 59 осіб різних вікових категорій – школярі, педагогічні працівники, представники соціальних служб. На перше питання, чи вважаєте ви, що проблема є актуальною для Калуша, позитивно відповіли 30 респондентів, 29 – негативно. 37 опитуваних вважають, що профілактична робота щодо захворювання на ВІЛ-СНІД у нашому місті проводиться на належному рівні. 22 так не вважають. 42 респонденти є поінформованими щодо шляхів зараження ВІЛ-інфекцією. 17 – непоінформовані. Далі школярі об'єдналися у 6 груп, кожна з яких створила тематичний листок до усного журналу «СНІДу ні, захисти себе сам». В цьому журналі діти намагалися відобразити ставлення до проблеми різних фахівців – Кабінету міністрів, юристів, біологів, істориків, медичних працівників. Правові основи діяльності громадських формувань, організація взаємодії та ведення службової документації з цього питання. Семінар на таку тему відбувся днями в селі Угорники Івано-Франківської міської ради. У семінарі взяли участь керівництво і особовий склад громадського формування «Калузька міська варта». Навчальний семінар на тему «Правові основи діяльності громадських формувань» відбувся в рамках всеукраїнського семінару наради з начальниками відділів дільничних інспекторів міліції, працівниками, відповідальними за організацію роботи з громадськістю, апаратів Головного управління Міністерства внутрішніх справ МВС України. Основна мета заходу – показати роботу громадських формувань, що знаходяться в Угорниках Івано-Франківської міської ради та в Калуші міська варта, і тим самим стати прикладом для інших міст України. Ну, на жаль, такого формування в нас немає створено. Щоб воно так було. Охоронні структури є, але от такого немає. От після сьогоднішнього, то, що ви побачили, ви хотіли запровадити цей досвід у себе? Ну, ми звертаємося з свого боку в органи місцевого самоврядування пропозицію. Ну, я не знаю, наша область є дотаційною, не знаю, як ваша. У нас постійно така відповідь, що в зв'язку з тим, що область дотаційною, коштів не вистачає. Тому, на жаль, така ситуація. Тобто ми своєї сторони хотіли би, але, на жаль, що немає такої можливості. Громадське формування «Калузька міська варта» є одним із кращих формувань на сьогоднішній день, яке забезпечує організацію громадського порядку в місті. Про це заявив начальник департаменту громадської безпеки МВС України, полковник міліції Аркадій Запорожцев на всеукраїнському семінарі в місті Яремче. Представляючи калузьке громадське формування в Угорниках, командир Калузької міської варти Михайло Бабійчук назвав основні напрямки діяльності громадського формування, а також пояснив, як відбувається відбір кандидатів у міську варту. Наша основна ціль – це охорона громадського порядку міста. Також, як вже вам було сказано, доведено, що ми ще маємо за школи. Такого питання, як стихійна торгівля, як бачу по телебаченню і роз'їжджаю в різних містах, нас цього немає. Тобто кожен день заступають на три ринки, три працівники, половина дев'ятої до половина шостої, вони здійснюють охорону недопущення стихійної торгівлі. Це багато можливостей дає для дільничних інспекторів робити більш свою роботу, а не займатися. Так що міський голова на це звертає велику увагу, так як ми місто Калуш, я рахую, що воно досить гарне, і ми стремимося, щоб воно було європейський стандарт. Підбираємо працівників, які
пройшли більшість, які відслужили в рядах армії, внутрішніх військах, щоб вони вже мали таке поняття, що таке коли відбирати працівника, він в фіні гілі проходить стажування, патрулює з працівниками патрульно-постової служби з міліції, після чого, якщо він здав заліки статті 12-14 приміння спецзасобів, так, минулого року, міський голова теж було виділено кошти, ми маємо 10 пістолетів травматичної дії, теж заступають вони зброю і всі засоби, що міліція, то що так само працівники, в них все. Цього дня учасники всеукраїнського семінару також мали можливість відвідати пункт охорони громадського порядку міста Івано-Франківська, побувати на заняттях працівників міліції та членів громадських формувань. Я сам режисер свого здоров'я. Фізкультурно-валеологічне дозвілля з такою назвою відбулося у дошкільному навчальному закладі «Чебурашка». У заході взяли участь не лише вихованці групи «Промінчик» 5-го року життя, а їхні батьки. Маленькі учасники разом з дорослими поділилися на дві команди – «Сонечко» і «Веселка». Оскільки на малят чекала подорож і багато пригод, вдягнуті вони були у спортивні костюми. Мандрівники зустрічали бабусю, Незнайка і діда Мудрила, які розповідали та разом з дітьми дізнавалися багато повчальних речей. Вони розповідали загадки і прислів'я про здоров'я. Батьки теж продемонстрували обізнаність у приказках. Діти показали, що добре знайомі з правилами щоденної гігієни. Але якщо зуб болить дуже, то погоджувалися з тим, що його треба вирвати. Коси треба заплітати не туго, щоб не боліла голова. Сидіти рівно, спираючись на спинку крісла. Робили зарядку, зводили і розправляли ручки крильця. Літали, наче метелики. Далі настав час показати свою спритність, швидкість і силу у командних змаганнях. Малята навіть перетягували линву. Але обидві команди були настільки сильні і прагнули до перемоги, що жодна зі сторін не могла перетягнути. Коли взялися до справи дорослі, разом з двома сміливими татами, азарт боротьби захопив усіх. Адже це одне – бути зрілим чоловіком, а зовсім інше – змагатися і показати себе найсильнішим для свого 4-річного сина чи доньки, щоб не похитнути авторитет тата. І тати не розчарували. Вони старалися з усіх сил. Звичайно, тон усього свята задавала дитяча усмішка та безпосередність, які викликали позитивні емоції у всіх присутніх. Звісно, за волю до перемоги були нагороджені усі учасники команд емблемами з Чебурашкою. Кумедно було спостерігати, як мами контролювали увесь процес і скеровували татів, наприклад, фразою «Ти, сонечко, а не веселка, ставай з іншого боку». На завершення дід Мудрило розповів дітям про лікарські рослини – ромашку, калину, шипшину, центорію, що в перекладі з латинської означає «100 золотих монет». Легенди про ці рослини розказували і батьки. Далі усім сонечкам і веселкам налили духмяного чаю з трав. Вони смішно дмухали і відгадали, що чай – з ромашки і липи. «29 листопада о 16 годині 32 хвилини в Калуші виникла пожежа на кухні житлової квартири на 7-му поверсі 9-поверхового житлового будинку. На місці пожежі виявлено тіло загиблого 60-річного власника квартири. Вогнем знищено диван, речі домашнього вжитку, пошкоджено стіни, газову плиту та двері. Причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем загиблого власника квартири, повідомляє територіальне управління МНС в Івано-Франківській області. Це вся інформація, яку для вас на даний час зібрали і підготували мої колеги. Я вам дякую за увагу і бажаю вдалого робочого тижня. На все добре.